Маю велику честь сьогодні знаходитися тут. Хочу подякувати кожному з вас за вашу велику службу, за ваше життя, за те, що не жалієте своє життя заради нашої держави. Дякую за захист незалежності нашої держави. Бережіть себе. Слава Україні! Служу українському народу. Дякую. Пане президент Завірошке. Дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую. Служу українському народу. Богою річ. Дякую за службу. Перечисти. Служу українському народу. Дякую. Успенського. Роман Пан президент, старший Антон. Родовик народу. Богдана. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Служу українському народу. Служу українському народу. В даний час противник систематично веде вогонь по позиціям батальйону та не тихо. Не тихо, постійно ведуть вогонь по нашим підрозділам, ведуть вогонь по дальшим дільницям. Справа в тому, що дуже це тут, де ми знаходимося, справа в тому, що от раз, два, три, чотири, п'ять, шість кілометрів, шість-сім. Тому вогонь не прицільний, я працюю то по одним будинкам, то по другим, то по правому флангу, то по лівому флангу. Хочу подякувати вашим рідним, вашим сім'ям, вашим батькам за те, що таких воїнів. Кожного з вас зробили такими героїчними. Дякую за службу. Дякую.